Але якщо в нас так написано в законодавство, то чи взагалі можуть бути ці судові справи вестися? Можуть. Звичайно, тому що вже річ у тому, що у Майкрософта та права на їхні продукти в будь-якому разі є. І вони їх захищати в будь-якому разі можуть. Вони просто не переслідують тих, у кого є те, що вони вважають достатньо. Добре, інакше ви скопляєте дуже коліка. Чого так? Це просто наш державний бардак, чи комусь така ситуація вигідна? А ні, це просто, ну, я думаю, що це просто все-таки державний бардак. Заробив 16,5 мільйонів. Тут просто річ в тім, що у нас законодавство в цій сфері, воно завмерло десь на рівні. Закон був прийнятий, якщо я не помиляюсь, чи в 93-му, чи в 95-му році. Оці от питання там на тому рівні вони залишились, коли фактично ще комп'ютери це було щось таке там. І тоді ще, можливо, і підписувалися якісь там угоди. А зараз, не знаю, за дійсно письмовими угодами, можливо, розповсюджуються якісь розроблювані під заказ системи, ну або щось дуже таке спеціалізоване, типу там правової системи Ліга Закон. Котру вони просто продають підприємством. І там дійсно є договори. Я один коментар хочу. Я можу пояснити, чому Кабінет міністрів визначає мінімальну суму авторської нагороди. Це абсолютно не пов'язано із турботою про захист авторських прав. Просто авторська винагорода оподатковується прибутковим податком. І через міністрів сказав, ноль не може бути. Інакше ми не ободрюємо. Тут просто це, по-моєму, якось абсолютно нелогічно, що фактично інтелектуальну власність не можна віддати безкоштовно. Чомусь от, матеріальну річ я можу подарувати безкоштовно, а інтелектуальну власність не можна, тільки продати. Ну так від матеріальної речі 10% вартості, кому дарують, ми це спокійно. Ну так, матеріальна річ, вона переходить власність. І знову ж таки, дивлячись, з чого треба, з чого заплатити ці 10% оподатковується, коли вже суми більше, ніж ціна софту. При дрібних цих побутових подарунках нічого не оподатковується. А основна частина софту, в принципі, побутового коштує. Який розмір цієї мінімальної ставки? Це перше запитання? Я так сходу не пам'ятаю, там для різних видів творів він різний, але так, щоб орієнтувалися там, якщо не вказ, він може визначатись зазвичай, наприклад, там те, з чим я частіше стикаюсь, ніж з фортом, відносно тієї музики, яка там лунає в ресторанах, то цей розмір він визначається в розмірі 1% від виручки, отриманої при використання об'єкта цього права інтелектуальної власності. Тобто, наприклад, в якомусь супермаркеті грає музика, і вони мають 1% виручки. В принципі, це зазвичай також обходиться, суми зменшуються, але якщо за законом ти мають 1%, що, в принципі, багато. І друге запитання, більш загальне, про закони і порівняння з програмуванням. От написано, що визначається, ким там я вже забув, і де це шукати. Як визначити, де шукати, де воно визначено, в якому документі? Тобто, ну... Що саме визначається? Ну, там було написано, мінімальний розмір нагороди. Кабінет міністрів.
є постанова Кабінету міністрів стосовно затвердження мінімальних ставок авторської винагороди. Її можна знайти просто розробити до нас. Ну, я розумію, я про загальний механізм вже, тобто немає посилань, ну, це як критика вже системи написання законів, ну, щоб визначити, треба перерити кудись. Ну, це, розумієте, це вже півюристські дороги. Нам вже за це і платять, що не знаємо. Так само встучує система. Ще запитання є? Ну, в такому разі, що ви витримали так довго, але секція вільної програми забезпечення науці, напевно, ще працює. Ну, ми вже зрозуміли, що сьогодні пленарне засідання ми не встигли провести. Тому завтра о 10-й годині заключно пленарне засідання, де буде загальна дискусія і прийняття рішення, в тому числі і про наступну конференцію. Я всіх запрошую, зараз запрошую всіх деканат, ми там можемо випити ще чай і каву, правда, сильника вже немає, ми надіюсь, справедилися. А тут я попрошу відбувати цю презентацію сюди. Будь ласка, змініть тут деканат. Ще поспілкуємося неформально каву. Thank you.